Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Деякі території Дніпропетровщини можуть опинитися в жовтій карантинній зоні. Показник захворюваності в окремих містах – 76 активних хворих на 100 тисяч населення. Демонтують конструкції та облаштовують під'їзні шляхи для спецтехніки. Зруйновану переправу через річку Чортомлик на Нікопольщині продовжують ремонтувати. Обіцяють запустити до кінця 2020 року. У Дніпрі створили нову версію туристичної мапи міста. На ній всі знакові місцини, які варто відвідати як містянам, так і гостям. Разом фантазують і вигадують казки. Дніпрянка Вікторія Філіна сама пише і ще допомагає дітям з різних континентів розвивати літературні таланти. Про це та інше більш детально. Новий міст за півроку. За такий термін у селищі Олексіївка на Нікопольщині обіцяють завершити роботи по зведенню переправи через річку Чортомлик. Нагадаємо, міст обвалився 20 травня, коли по ньому рухалася перевантажена фура. Одразу відновити шлях не вдалося, тому звели тимчасову понтонну переправу. В серпні стартували роботи з відбудови мосту. У службі автомобільних доріг кажуть, зараз йде мобілізація техніки і облаштування шляхів для підходу будівельної техніки. Кошторисна вартість проєкту – майже півмільярда гривень. Поки ж споруджатимуть новий шляхопровід, поряд працюватиме понтонна переправа. За цей час була проведена мобілізація плавсередств, завдяки яким буде розібрана ця металова конструкція стара. Потім буде встановлено нові опори. Міст, всього довжина моста становить 161 метр. До 20 січня 2021 року у нас встановлено термін, що ця споруда буде відбудована. І як нас завіряє наш підрядник, що вони встигнуть до кінця року запустити вже рух по відбудованому мосту. Капітальний ремонт селянського узвозу планують завершити достроково – вже в жовтні. Щодня на об'єкті працюють 30 робітників та 8 одиниць техніки. Тут повністю замінюють каналізаційну систему, а на проїжджій частині за новою технологією безшовного поєднання укладають плити. Наразі вони виглядають як пазл і поєднані між собою міцною металевою арматурою. Таким чином прокладуть 480 метрів узвозу, а інші 170 метрів заасфальтують. А паралельно дорожнику облаштують тротуари і проведуть освітлення. Головні труднощі – це були ливні. І найголовніша труднощі – це було те, що під землею не оказалося существующей на всіх планах міста ливневої каналізації діаметром 500 мм. Которую я должен был врезаться своими ливнеприемниками. Поэтому пришлось сделать по всему спуску абсолютно новую ливневую канализацию. Наверху мы видели, что укладываются плиты. В данный момент мы дошли до музея машины времени. Через дней 10 они уже будут уложены в 100% объеме. У Дніпрі створили туристичну мапу Дніпра. На ній – головні пам'ятки центральної частини міста. В розробці карти брали участь дніпряни. Вони малювали макет мапи від руки. Всі цікавинки на карті позначали іконками, а на зворотному боці розмістили невеликі інформаційні блоки. Зараз мапа доступна в туристичному інформаційному центрі на площі Героїв Майдану. Її роздають безкоштовно. Наклад – 1000 примірників. Всі історичні місця вздовж маршруту. Першого трамваю. Це більш таки оглядовий маршрут центральною частиною міста, який курсує початок з залізничного вокзалу і закінчується вже ось центральною частиною міста. На мапі основні локації, так, для відвідування. Ми предполагаємо, що ця карта і для жителів, тому що тоже, как оказалось, не все жители знают все места в городе, поэтому жителям будет интересно и приезжим. Мы ее делали более простой, понятной, удобной для ориентирования. Обласний центр та кілька інших міст Дніпропетровщини вже незабаром ризикують опинитися в жовтій карантинній зоні. Поки регіон ще в зеленій, але недуга швидко шириться.
За попередню добу в області зареєстрували 112 нових випадків COVID-19. Статистика змінюється щодня, кажуть в обласному лабораторному центрі. Вже зараз епідемічний поріг перевищений у Дніпрі, Павлограді, Дніпровському та П'ятихатському районах. Кількість активних хворих на 100 тисяч населення складає від 42 до 76. Натомість норма – 40 на 100 тисяч, говорить головний санітарний лікар області. Крім того, практично щодня фіксують нові випадки коронавірусу в навчальних закладах. З початку навчального року заразилися 33 дитини. Один навчальний заклад Дніпра, 137 школа, нині повністю на дистанційному навчанні. В інших школах на онлайн-уроках – окремі класи. Ми вбачаємо в цьому як одної з підстав все ж таки халатне відношення до виконання протиепідемічних заходів. На жаль, ніхто на сьогодні і як населення, і органи контролю, органи місцевого самоуправління на місцях, в адміністративно-територіальних одиницях нехтують цими заходами. Спроба самогубства чи протест? Поліція встановлює обставини самотравмування чоловіка. Нагадаємо, вчора поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації 52-річний чоловік вдарив себе ножем у живіт. На місце викликали поліцію та медиків. Повідомлення про травмування 52-річного чоловіка по вулиці Олександра Поля в місті Дніпро надійшло до Дніпровського відділу поліції 17 вересня близько 17-ї години. На місці працювала слідча оперативна група поліції, пораненого доправлено до лікарні. За попередньою інформацією, чоловік перебував на обліку лікаря-психіатра. Наразі слідчі кваліфікували вказану подію як спроба самогубства. Триває слідство. Потерпілого ушпиталили до 16-ї міської лікарні. Під наглядом медиків він перебуватиме ще 7-10 днів. Поступив в состоянии средней степени тяжести с проникающим куда-то врезанным ранением передней брюшной стенки. В ургентном порядке был прооперирован, кровотечение внутрибрюшное остановлено, гемотрансфузия произведена, состояние больного средней степени тяжести, сознание адекватное. У школах Дніпропетровщини працюватимуть поліціянти. У 12 навчальних закладах міста з 8 до 17 чергуватимуть представники ювенальної превенції. Правоохоронці слідкуватимуть за навчальним процесом, попереджатимуть прояви дитячої агресії, читатимуть лекції з кібербезпеки та правил дорожнього руху, спілкуватимуться та слідкуватимуть за порядком. Перша група поліціянтів стане до роботи вже 10 жовтня. Це пілотний проєкт, який спрямований на запобігання булінгу, домашньому насиллю та дитячій злочинності. Зараз ювенальна превенція працює по факту. Якщо вже трапилась якась біда або проблема у закладі освіти, поліцейський з ювенальної превенції приїжджає і реагує. Він не працює на попередження. Наша мета, коли вже ювенальний поліцейський буде проходити свою службу у навчальному закладі, він буде попереджати правопорушення. Якщо статистику візьмемо, за 2019 рік ювенальними поліцейськими виявлено лише 9 фактів булінгу по всій області. Це нереально. У Дніпрі пройшла конференція регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя». На ній презентували команду кандидатів, які представлятимуть політичну силу на місцевих виборах 2020. Серед них – лікарі, бізнесмени, аграрії, політики та будівельники. Більше в сюжеті. Майже 2,5 тисячі кандидатів – це обласна команда політичної партії «Опозиційна платформа за життя» на місцевих виборах 2020. Серед них майже 2 тисячі – це кандидати в депутати до міських і селищних рад, на посади мерів та очільників громад. А ще майже 500 партійців претендують на посаду у райрадах. Претендент на мерське крісло Дніпра від ОПЗЖ Сергій Нікітін. Мы знаем, что необходимо делать для города, для развития города и для комфортности проживания в нем днепрян. И с учетом того, что в депутаты идут люди, специалисты, профессионалы в своем деле, нет необходимости привыкать
набираться опыта, думать, что же сделать для города хорошего, мы точно знаем и сразу же можем работать на благо наших горожан. Голова региональной организации ОПЗЖ Геннадий Гофман каже, сьогодні майже в кожній об'єднаній громаді Дніпропетровщини є люди, які представлятимуть політичну силу на місцевих виборах. Чимало й тих, хто боротиметься за крісло мера або керівника ОТГ. Мы выдвигали кандидатов в мэры там, где мы искренне верим в успех. Мы не делали это для проформы. Мы не выставляли технических кандидатов для того, чтобы просто кому-то помочь или кому-то навредить. Наші кандидати в мери – це настоящі кандидати і, можливо, в будущем настоящі мери. У списку кандидатів ОПЗЖ – фахівці з різних сфер – юристи, економісти, будівельники, вчителі та медики. Всі вони налаштовані на перемогу та ефективну роботу в громадах. Я думаю, що опозиційна платформа «За життя» – це та політична сила, яка може змінити ситуацію в кращому. В облсовіті, я вважаю, що облсовіт – це регіональне правительство, тому від рішень обласного совета буде залежати тактика розвитку медицини, екології, соціальних служб в будущем. Необхідно створити стратегію розвитку медицини в області. Перше, що нам потрібно зробити, це відновлювати кредит довіри, побідити на виборах, нормально провести і підчистити на місцях ту адміністративну реформу, яка сьогодні є у нас. Керівник регіональної організації ОПЗЖ Геннадій Гофман зазначив, процес формування команди був непростим. Вони ретельно обирали тих, кому довіряють люди і хто зможе гідно представити політичну силу. Загалом в обласній конференції взяли участь понад 500 партійців зі всіх куточків Дніпропетровщини. Підтримали за скайпом співголова партії ОПЗЖ нардеп Вадим Рабинович та депутатка Наталія Королевська. Ольга Савченко, Олександр Федоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вибори практично на порозі, тож політичні сили використовують усі можливості для агітації. Коли її можна розпочинати та вносити заставу, в студії відкритого розповість кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку Надія Міхно. Доброго дня. Вітаємо вас, Надія. Розкажіть, будь ласка, коли політичні сили зможуть офіційно розпочати свою агітаційну кампанію? Так, дійсно, ми вже знаємо, що у вівторок, 15 вересня, розпочався процес офіційної реєстрації кандидатів на посади мера, селищних голів, міських голів. Але передвиборчу агітацію кандидат може проводити лише з наступного дня, після того, як прийнято відповідною територіальною виборчою комісією рішення про його реєстрацію. Жодним днем раніше не можна стартувати. Чи є вже випадки порушення цих норм? Так, дійсно, експертне середовище і всі, хто моніторить ход виборчого процесу, зазначають, що так, є фальстарти, вже починаються вони по Україні, зокрема, і там Дніпропетровська область, Дніпро не є виключенням. Ми бачимо, що, наприклад, якщо ми візьмемо наше місто Дніпро, то не всі потенційні кандидати, наприклад, у Дніпрі, вони дочекалися відповідного моменту. Місто вже декілька тижнів, воно рясніє новими обличчями, вже знайомими всім обличчями. Потенційні кандидати на посаду мера з'являються на бікбордах, розміщаються певні плакати, борди на вулицях міста. Ми бачимо, що по області вже встановлено білборди з певною, як ми можемо її назвати, політичною рекламою, наметами, так званими агітаційними. Але, в свою чергу, ми маємо зазначити, що це не пряме порушення, бо агітація за конкретну особу, вона наразі відсутня. Це більше до питання порушення виборчої етики. Так, яка існує загалом в Україні та в світі. Тобто ми можемо говорити, що ця норма виборчої етики, вона не прописана, вона не регулюється, але вона використовується незалежно від того, президентські, парламентські чи місцеві ці вибори, і що ця норма регулює. Ця норма регулює, що на рівні виборчої етики не радять експерти, загалом всі політичні практики застосовувати непряму агітацію. Тобто навіть без агітування за конкретну особу, наприклад, до непрямої агітації можна віднести ті самі борди, які не агітують, але містять символіку тієї чи іншої партії, або презентують певний проект того чи іншого кандидата, який буде потенційним. Наразі є, наприклад, потенційним, але всі знають, що він планується, там, наприклад, балотуватися там, на будь-яку посаду міського голови, або селищного голови, або іншого рівня. І ми бачимо також, до напрямої агітації можна віднести і певні програми, які стартують. Наприклад, програми, ми бачимо, в Дніпрі стартанула програма
програма з 14 вересня щодо безкоштовних онлайн-консультацій лікаря. Навіть громадянська мережа «Опора», яка займається системним моніторингом виборів, вона зазначає, що в ході там надання цієї програми збираються персональні дані, паспортні дані, номер телефону, і тому громадянська мережа «Опора» звертається на це увагу і каже, що це може мати ознаки так званої сітки. Також до прихованої, наприклад, агітації, непрямої агітації, та сама мережа «Опора» відмічає, що в Дніпрі, наприклад, присутня певна символіка серед співробітників соціального захисту Дніпра, яка на 70% співпадає там з символікою певної партії, так? І відповідно це також є певним непрямим агітаційним вже процесом. Крім того, велика кількість, ще раз зазначу, плакатів, бордів у місті вже з відомими обличчями і з партійною символікою кожної політичної партії. Ви тільки що перерахували види непрямої агітації, які використовують політики на Дніпропетровщині, а які ж види прямої агітації? Пряма агітація – це безпосередньо, коли рекламна продукція, сітілайти, борди містять заклик голосувати за певну партійну систему або за певного кандидата, ну, за певну особу, да, політичного суб'єкта. І з закликом голосування, якщо це плакати або агітаційні матеріали, які розміщують інформаційного характеру, це є непрямою агітацією. Так, ми сприймаємо це як старт вже агітаційної кампанії, але якщо не відсутні заклики щодо підтримати, проголосуйте, оберіть мене і тому подібне, це є непрямою агітацією. А коли ми дізнаємося остаточні списки кандидатів на місцевих виборах? Закінчується реєстрація, вже ми побачимо, що наприкінці наступного тижня ми будемо бачити закінчення реєстраційного процесу. До 24-25 вересня має цей процес завершитися і поступово на наступний вже через тиждень, але якщо так взяти з запасом через 10 днів, ми повністю вже можемо поринути у процес передвиборчої агітації вже на офіційному рівні, і там вже буде питання, які технології будуть застосовуватися. Добре, дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у студії була Надія Міхно, кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку. Говорили про старт офіційної агітаційної кампанії, випадки передчасної, прямої і непрямої агітації політичними силами регіону. Діти-письменники – це міжнародний проєкт нашої землячки, авторки дитячих книг Вікторії Філіної. На створення курсу 4 роки тому жінку надихнули дітлахи та любов до казок. Нині проєкт об'єднує понад 500 дітей з різних континентів. Як він допомагає маленьким літераторам розвивати свої таланти та про що вони пишуть – дивіться в нашому наступному сюжеті. Пані Вікторія знається на казках. Їхнє створення вважає чарівництвом. Писати дитячі твори мріяла з дитинства. Проте перша її казка народилася у зрілому віці. В Індії, де жінка мешкала якийсь час, їй було 39, і тільки тоді справдилася дитяча мрія. Написала казку «Торба з гризунами». Книга 5 років жила без ілюстрацій. А потім, коли моя дочка подросла, вона сказала: «Мама, я хочу проілюструвати твою казку». І сіла, прочитала кожну главу і кожній главі нарисувала. І ми її іздали. Тоді Вікторія зрозуміла, діти люблять фантазувати. А якщо вчасно не занотувати дитячу історію, вона просто розчиниться у повітрі. Це стало поштовхом до започаткування цілого письменницького курсу. Я займаюся дітками, слухаю їх історії, вони їх записують самі, ми вместе редактуємо. Або я записую, якщо дітки маленькі, і раз в рік публікую сборник сказок. Вот этот, например, 150 сказок детей из 4 стран мира. И они все замечательные, волшебные и невероятные. Проєкт «Діти-письменники» зародився 4 роки тому. Наразі він об'єднує майже 500 дітлахів з різних континентів. Авторка каже, аби дитина взялася за перо, треба більше спілкуватися з нею, разом вигадувати історії, наприклад, про плюшевого ведмедика чи ляльку. Так і народиться казка. 13-річна Катерина – одна з тих, хто відвідує письменницький курс. Найбільше полюбляє творити пригоди і фентезі. Сижу просто, і вдруг мені прийшла ідея. Красиве названня якесь. І я одразу сажусь записую названня,
І потім мені само як-то приходить там сюжет і так далі. Донька Вікторії, Вероніка, також мріє стати письменницею. Дівчина переконана, створення казки не відбувається без натхнення, тому надихається природою та творами відомих авторів. Спочатку чоловік починає вдохновлятися. Він вдохновляється якимось предметом або чоловіком. Потім він починає записувати це вдохновення на бумагу. І виходить сказка. Письменниця Вікторія Філіна переконана, аби розвивати письменницький талант дитини, варто грати в ігри, які розвивають уяву, читати книжки, відвідувати літературні конкурси, складати та записувати лайф-сторі. Тож, якщо бачите у свого сина чи доньки потяг до написання творів, не заткуйте, а підтримайте. Можливо, перед вами майбутній автор бестселерів. Альона Гребельник, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Фестиваль блогерів у Дніпрі. Вже за кілька днів в обласному центрі пройде четвертий фестиваль блогерів «Дніпровський пост». В ньому візьмуть участь півсотні спікерів, серед них – представники великих IT-компаній, бізнесмени, зірки різних соціальних мереж. Лідери думок поділяться секретами успіху та правилами ведення бізнесу в інтернеті. Щоб відвідати фестиваль, містянам потрібна реєстрація. Вхід вільний. Спостерігати за подією можна буде і онлайн. Пройдет фестиваль блогеров, повторю, 26-27 сентября. Это будет на трех локациях. Это совершенно разные люди из разных социальных сетей, из разных городов приедут. Вход абсолютно свободный. Побывать на фестивале смогут на всех локациях все желающие, но действовать будет контроль количества людей и все санитарные нормы. Видовищне дійство на воді. В Кам'янському пройшла регата, присвячена річниці яхт-клубу, який існує в місті з кінця 19 століття. Саме завдяки йому в місті тривалий час популяризували водні види спорту та виховували спортсменів. Їхні послідовники продовжують розвивати водний спорт. Про свято – далі в сюжеті. На березі чимало глядачів. На воді професійні спортсмени, переможці всеукраїнських та міжнародних змагань різного віку – беруть участь у пам'ятній регаті. Задіяні одиночні лодки, це каної, байдарки, академічна гребля, двойки, четверки, звісно ж, буде восьмерка. Видовищне спортивне шоу на воді приурочили до річниці місцевого яхт-клубу. Він існує з кінця 19 століття. Саме завдяки йому у місті почався бурхливий розвиток водних видів спорту. Більше того, у яхт-клубі здавали плавзасоби в оренду, і місцеві мешканці могли прогулюватися по водних просторах Дніпра. Тепер там же нинішні спортсмени демонструють власні навички. Інші спостерігають за дійством. Починалося з греблі академічної у нас, потім байдарка, каної прийшли і так далі. Сьогодні були представлені всі водні види спорту, помимо плавання. Я займаюся греблі академічною вже 4 роки. Участвувала в різних соревнованнях, сиділа в різних лодках, одиночка, двойка, четверка, восьмерка. Я смотрела, дуже круто, все такі молодці. Загалом у регаті взяли участь понад 300 спортсменів Кам'янського. Серед них чимало і вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Окрім святкової регати, були і подарунки. Веслувальникам Кам'янського вручили човни та два тренажери для занять у холодну пору року. Достатньо велике кількість чемпіонів, в тому числі олімпійських чемпіонів. Сьогодні ми презентували нашим спортсменам два тренажери, на яких вони можуть займатися в зимових умовах, а також 4 лодки, які теж дадуть їм можливість улучшити свої результати. Юлія Демченко, Дар'я Пшенична, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». 12 медалей на молодіжному чемпіонаті України з дзюдо вибороли дніпровські спортсмени. Це був перший офіційний національний старт після початку пандемії коронавірусу і карантинних обмежень. Змагання зібрали 345 спортсменів з 22 регіонів країни. Дніпровські дзюдоїсти завоювали 5 золотих, 4 срібні та 3 бронзові нагороди. Каякінг, водні лижі та вейкбординг. В Дніпрі десятки локацій для любителів активного відпочинку на воді. Поки осінь не остаточно вступила в свої права, наша Вікторія Вахрушина дізнавалася, де з користю провести останні вересневі теплі дні. Якщо річка поруч, то як не скористатися нагодою і не відпочити на воді?
Один із способів – каяки. Вони дарують свободу. Варіацій чимало. Можна відправитися в подорож, обстежити плавні Дніпра або влаштувати командні змагання. За пару годин можна і відпочити, і м'язи прокачати. К нам приходять люди практично різних професій, різного віку, і більшість з них перший раз. Вони просто приходять, ми проводимо інструктаж, одягаємо спецжилети, і вони самостійно ходять по акваторії Дніпра взагалі без яких-либо усилий. Тобто каяки – це безпечно, устойчиво, комфортно, надіжно. Головне – прослухати уважно інструктаж, взяти в човен хоча б одного досвідченого каякера. А ще, щоб вага команди не перевищувала 130 кілограмів. У нас дуже красиві місця є, не всі їх бачать. І той, хто хоче побачити щось красиве у нас в місті, я рекомендую прийти перший раз хоча б спробувати для себе. Поплавати, походити по воді. Активний відпочинок на воді можна провести на водних лижах або ж з вейкбордом. Інструктор Олександр вправно керує дошкою понад 13 років. Каже, таке дозвілля найбільше підійде тим, у кого рутинна та одноманітна робота. Тут є можливість зарядитися адреналіном та насититися позитивними емоціями. Кожен знаходить тут щось своє. Тут можуть бути прыжки, тут може бути джибінг, як в сноуборді, може бути фристайл в польоті з трамплінів. То есть на самом деле, то есть очень разноплановый вид спорта, и самое главное, что все это проходит с регулярной нагрузкой физической. Однак отак сходу стати на дошку і проїхатися з вітерцем на електротязі неможливо, наголошує тренер. Треба спочатку взяти кілька уроків. І для новачків, і для професіоналів – з десяток видів водних дошок та лиж. Король спорту воднолижного спорту – це, собственно, самі лижи. Тобто у вас пара таких прекрасних лиж, на которых могут начинать люди с любым, скажем так, весом. Дальше вы уже можете взять следующим этапом вейкборд, это учебный для начинающих, и уже более такой продвинутый уровень, это доска, которая идет для прыжков с фигур, как видите, то есть используется активно по пластиковым трамплинам. Дніпрянка Поліна вже декілька сезонів відпочиває у такий спосіб. Каже, почала з лиж, найважче було освоїти повороти. Зараз я катаюсь на лижах, уже займаюсь, два сезони. І мені подобається, це достатньо прикольно. Тож, якщо ви зібралися з користю провести дозвілля, у вас ще є час. Вересень дарує останні теплі дні. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація випуску. Нехай теплі дні будуть насичені тільки позитивними та цікавими подіями. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.